Вчора були там слюсарями, вчителями, держслужбовцями. Приїхали зараз, йдемо в єдиному пориві допомагати нашим хлопцям, які зараз на блокпостах, нашим хлопцям, які обороняють місто, які оборонять країну. По мікроклімату все суцільний позитив, суцільний патріотизм, і у нас все добре. Не вмієш – вчать. Декілька хвилин інструктаж, декілька хвилин профорієнтація і поїхали за роботу. Виробництво не зупиняється. Ми переключились, коли у нас не вистачає металу на ежі, на крупні ежі противотанкові, ми зготовляємо більш мелкі ежі, які для БТРів. Потім зараз почали зготовлювати такі, як шипи спеціальні для резини, для техніки, яка на резинах. Ну і плюс ко всьому, ще кожен день щось нове підключаємося. Всі хочуть допомогти, всі заохочені, всі люди патріотичні, кожен там 5 хвилин мене телефонує телефон, давайте допоможемо. Є можливість, є руки, вмію варити, вмію носити, вмію водити. Все вміємо, людей дуже багато, тому навіть відмовляємо.